Пісня про тата. Спадщину нам від батьків батьківщина, плеса озерні, ліси і поля, рідний куточок і вся Україна, мила найкраща у світі земля. Батьку, татусеньку, таточку, неньку, ти найдорожча людина моя, батеньку, отче мій, тату рідненький, я твій нащадок, кровинка твоя. Силу і мужність беремо від тата, і до вітчизни любов від батьків. Віра, надія і мрія крилата, все йде від тата до дочок і синів. В праці, в борні здобули честь і славу, подвигам вашим немає кінця. Ви відстояли нам вільну державу, низько вклонімося нашим отцям.